Вимоги Народного фронту, які передбачені вже в цьому проєкті, ми вже побачили. Саме головне – це забезпечення фінансування заходів національної безпеки і оборони на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту. Ця норма була запроваджена урядом Арсенія Яценюка, і дякую Володимиру Борисовичу, що ви вже черговий раз її продовжуєте. Тому що ми можемо говорити про багато важливих питань, але без захисту нашої держави ці питання втрачають сенс. Ви вже мені підтвердили, і це я бачу в бюджеті також забезпечення, це збільшення зарплатні нашим військовослужбовцям на 30-40%. Це була ініціатива Народного фронту, дякую, що ви її підтримали. І дуже добре, що це лише не стосується не лише військовослужбовців, а й всіх правоохоронців, і представників ДСНС, і національної поліції, і патрульної поліції, тому що всім треба забезпечити рост зарплатні. Наступне. Я переконаний, що треба збільшувати видатки на соціальний захист наших захисників. Вперше, за ініціативи Народного фронту, в бюджеті цього року вже було передбачено статус учасників бойових дій в зоні АТО внутрішньопереміщених осіб. І вже в цьому році профінансовано 41 мільйон гривень. І можу вам повідомити, вже на цьому тижні було придбано у Львівській області 4-кімнатний дім. Учасники АТО, ВПО отримують гроші і переконані, що в наступному бюджеті треба передбачити суму не менше 200 мільйонів. Але саме головне, я звертаюся до вас, Володимир Борисович, щоб в цьому бюджеті було передбачено продовження всіх тих реформ, які були започатковані в цьому залі. Освітня реформа. Ви знаєте, нова українська школа, вона розпочалася. Реформа охорони здоров'я, реформи національної поліції, продовжити ремонти доріг. Я гадаю, що це ініціатива Народного фронту, яка була підтримана урядом Арсенія Яценюка стосовно продовження експерименту щодо понадпланових надходжень від митниці, щоб вони йшли на місцеві дороги, буде продовжений наступному році. Шановні колеги, Народний фронт неодноразово заявляв, ми не дозволимо перетворити процес прийняття бюджету на майданчик змагання популістів та демагогів. Я вас бачу тут, ви багато критикуєте, розказуєте, а потім стоїте тут в черзі і не даєте слухати запитання урядовців. Та коли ви чесні, коли ви тут критикуєте, чи потім ходите своїми записочками? Тому, шановні колеги, ми повинні професійно підготуватися до прийняття бюджету.